бюджеті в області склали 450 мільйонів гривень. Порівняно з 2019 роком надходження рентної плати зменшилися більше, ніж на 300 мільйонів гривень або на 40%. Зниження надходження рентної плати за користування надрами для видобування нафти, природного газу, газового конденсату зумовлено значним падінням середньої митної вартості газу та ціни реалізації нафти. Планові показники виконані на 75%. При цьому повне виконання затверджених показників було забезпечено в Диканському, Котелевському, Гадяцькому районах, Краснолуцькій, Машухинській, Решетилівській, Сінчанській об'єднаних громадах. Не виконано планові показники в 12 районах та 14 об'єднаних громадах. Надходження рентної плати за користування надрами для видобування нафти, природного газу та газового конденсату до обласного бюджету склали 180 мільйонів гривень. В порівнянні з 19-м роком надходження рентної плати зменшилось більше, ніж на 120 мільйонів гривень або на 40%. Планові показники виконані на 68,5%, недоотримано майже 89 мільйонів гривень.